За плечима Анатолія Чумакова більше 50 років тренерської діяльності. Не буває дня, коли б він не зайшов до спортивної зали «Авангарду», де колись сам починав займатися боксом. Тут його чекають ті, хто мріє про високі спортивні досягнення. Жодного разу, запевняє тренер, не пожалкував про свій професійний вибір. Каже, живе боксом і успіхами своїх вихованців. Я знайшов своє місце в житті, я знайшов ту дорогу, по якій я йду. І, звісно, я би ще хотів би більше зробити для того, щоб наша країна процвітала, щоб наші спортсмени України побіждали, щоб наші спортсмени йшли в перших рядах і були найсильніші і в Україні, і в Європі, і в світі. Найбільшою нагородою за працю, за словами Анатолія Миколайовича, є досягнення його учнів. Не забуває він про них і в свій 75-й день народження. Нагороджує за стійкість і наполегливість. Хмельничанка Юлія Лясота отримує з рук тренера посвідчення майстра спорту України. До нового звання дівчина йшла 4 роки. Каже, здобути його їй допомогла підтримка наставника. Ми прийшли туди, до Анатолія Миколайовича, ну, він сказав, що з 10 років набір, я прийшла 27 років на бокс. Ну, мені завжди подобалось, він сказав, залишайся, якщо тебе буде получатися, будеш займатися, я буду допомагати. Анатолій Миколайович завжди нам допомагає, він зранку до вечора в залі, завжди з нами, на змагання завжди. Він нас підтримує, настанови нам дає і благодаря йому я вже майстер спорту. З думкою не підвести тренера виходить на ринг чемпіон Європи з боксу Аркадій Карцан. Під керівництвом Анатолія Чумакова він займається вже 7 років. За місяць спортсмен представить Хмельниччину на чемпіонаті світу з боксу. Я відчуваю відповідальність за те, що мене виводить тренер такої високої категорії, як він є моїм тренером, і я не маю права його підвести. Я повинен показати вищий клас, високий клас боксу в ринзі. Ювілейним 2017 рік є і для Анатолія Чумакова, і для «Авангарду», де він викладає. Школі виповнюється 60. Прославляти її перемогами своїх спортсменів Анатолій Миколайович планує і в майбутньому. Ми будемо йти вперед, ми будемо працювати, ми будемо далі піднімати наших дітей і піднімати знам'я нашої країни. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.